Важкою для області була і ніч. Ворог масовано атакував Дніпропетровщину ракетами та дронами. У Дніпрі виникла пожежа у приватному домоволодінні. Внаслідок атаки пошкоджено 2 будинки та 2 автівки. Наш дом пострадав більше всіх. Дуже гучно. Потолок стеля розтріскалася. Рами, так сказать, стекла повилітали, це саме, рами перекосило все це. Потолок весь розтрісканий. На чердаке не знаю, що там твориться, так сказати. І криша, так сказати, частичної латки не підлежить. Там потрібно міняти повністю кришу. Палало і на 2 приватних підприємствах. Вогонь загасили. Маємо 1 понівечену автозаправну станцію, на якій постраждав її працівник. Йому надали медичну допомогу, лікуватиметься він амбулаторно. Ногу порізала. Було дуже гучно. В принципі, всі живі і здорові – це найголовніше. І бочка ціла. Слава Богу, що газова бочка жива. Бо це було б дуже трагічно для усього району. Да, прильот був дуже близький.